Крок за кроком завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» в області реалізовують масштабну інфраструктурну ініціативу «Мале Карпатське коло». В межах Закарпаття проєкт охоплює 220 кілометрів маршрутів краю. В планах на 2022 рік відновити 186 кілометрів доріг державного значення у трьох регіонах та 217 кілометрів місцевих доріг, зауважив голова Закарпатської ОДА.